Одинадцятикласники з Кам'янського відвідали пожежно-рятувальну частину. У рамках навчального курсу з основ захисту вітчизни школярі на практиці побачили, як потрібно діяти в надзвичайних ситуаціях. Рятувальники продемонстрували, яке обладнання необхідне для гасіння пожеж, для ліквідації наслідків ДТП і різних подібного роду надзвичайних ситуацій. Зазначимо, що крім важливих знань, дітям ще й дали змогу випробувати обладнання. Так вони навчилися користуватися гідравлічними ножицями, протестували на собі апарат органів дихання та навчилися користуватися бренцбойтом. Від навчальної екскурсії учні залишилися в захваті. Кажуть, що отримані знання та навички обов'язково стануть нагоді подальшому житті. Перший досвід перебування на рятувальній станції. Бачити це обладнання, бачити цих людей, які реально щодня рятують життя, які ризикують своїм життям заради нас. Дуже цікаво розповідають і показують, як це все відбувається. Цікаво, що на деяких учнів екскурсія справила таке враження, що вони навіть загорілися бажанням після школи вступати до лав рятувальників.